У майстерні Бережанського центру дитячо-юнацької творчості токар Микола Солоненка працює з деталлю антени для рації. То ви маєте заготовку, то приставна ще без конуса. А я вже виводжу конус, щоб інакше антени не буде працювала. Далі деталі передає завгоспу центру дитячо-юнацької творчості Івану Головацькому. Заготовки, які робить токар, я нарізаю різьбу для того, щоб для антен тросик тут зафіксувати тросик болтиком. От сюди входить тросик і тут болтиком і потім робиться антена. Ініціатор виробництва спорядження для бійців Ігор Грицишин. Чоловік розповідає, раніше працював на підприємстві оборонного комплексу. Коли почалася повномасштабна війна, вирішив організувати виробництво пристроїв для бійців. Ігор показує заводські антени до рації і які виготовляють тут. Продається ось такою короткою антеною. Вона малоефективна, тому що дальність зв'язку на таку антену не є велика. Ну, там, 3, можливо, кілометри. Для того, щоб дальність зв'язку була краща, то є варіант інший. Є, це так звана подовжена антена. Вона має всі технічні характеристики, які потрібно, тобто коефіцієнт стоячої хвилі, все тут так, як має бути, але з цією антеною радіус дії оцієї радіостанції до 8 може навіть і трошки більше кілометрів. Ось таких антен виготовлено коло 3000 штук. Собівартість цієї антени 100 гривень, а купити 900-1000 гривень. Також Ігор Грицишин виготовляє стаціонарні антени для військових. Їх називає павуками. Чоловік каже, дальність прийому сигналу сягає 25 кілометрів. Директор закладу Сергій Репецький показує перископ, який виготовляють для бійців з пластикових труб. Хлопцям, які на фронті, наскільки я знаю, видають перископи без зуму. Ми отак подумали, що без зуму воно далеко не видно, але так, щоб подивитись далі, доставляємо такий монокуляр. І виходить, 16 крат притягує. Дуже велика потреба, хлопці замовляють, просять багато. Ну і зробили вже десь більше 2000 штук, передали хлопцям. Такий перископ приблизно виходить 380 гривень. В інтернеті стоїть без монокуляра 5000. Монокуляр, то, що ми замовляємо, то він 280 гривень. За словами Сергія Репецького, купують необхідні для виготовлення обладнання матеріали за власні гроші, а також за гроші благодійників. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.